Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець. Саме страшне на Україні, що під час війни, коли наші хролопці на фронті, вся Україна спродується, все майно наше майно, громадське майно спродають місцевими мерами, місцевими присідателями, місцевими корумпованими чиновниками, яких прикривають місцеві корумповані ж то ж саме в місті Новодністровськ. Місцевий мер Наташка Цимбалюк, наша Наташа, який звуть, бюджетні бюджетній холої міста на які за пайку за ларьок продадуть своїх же земляків і своє місто. Місцева Наташка Цимбалюк продала на базарі туалет громадський. Людям нема вже куди сходити навіть по малій чи великій потребі. Все нема громадського туалету в місті Новодністровськ. Ходіть міськраду. А ще Наташка збирається продати базар. Я про це відзнімав. Десь приблизно 4-5 місяців назад відео про те, що вона збирається продати базар. По інсайдерській інформації, яка у мене є, вона продасть базар. Є два варіанти. Перший вона продасть базар структурам Максима Бурбака, це нині базарний підприємець міста Чернівців, колишній депутат Верховної Ради, як вона йому продала чулочку, а потім ще 5 гектарів землі біля чулочки. 15 гектарів землі на Дністровській це перший варіант. Тому що Максим Бурбак по інсайдерській інформації її кришує. Чому її не судять за вимагання хабаря? Чому суд затягується під різними причинами? Тому що дах ставить Максим Бурбак це інсайдерська інформація. І по інсайдерській інформації Наташка сидить на двох стільцях: на стільці Бурбака і на стільці Що, на Сокирянському стільці, скажімо так. І другий варіант Наташка Цимбалюк продасть по інсайдерській інформації базар секірянським структурам. Структурам міста секіряне, за якими стоять хмельницькі або харківські бізнесмени. Ось така інформація інсайдерська, але з цієї інформації виходить те, що Наташка Цимбалюк мерія. Місто Новодністровська продає весь Новодністровськ, все громадське майно. А ще по інсайдерській інформації кажуть, що вона продає насосну. Що твориться з Новодністровськом? Ну і ясно, бюджетникам по барабану вони за пайку продадуть все, вони продавали Кравчуку, кучмі, продавали Януковичу, вони продають все. Завтра прийдуть росіяни, чи, не дай Бог, ще хтось. Бюджетники теж будуть все продавати. На, люди, прості люди, роботяги міста Новодністровськ. Люди, які за кордоном, вони що не розуміють, що цим балючка продає весь Новодністровськ, а розуміють і мовчать. Страшно. Страшно, Україна не переможе, Україна стіче кров'ю. Стіче кров'ю за цих тупих своїх же людей, які бачать, що продається місто Новодністровськ рідне, дороге і мовчать. Та ще й за кусочок хлібчика за одну гривню ладоші, як кажуть москалі. Ігор Швець, Киряне, Чернівецька область, до нових зустрічей.